Це Ужгородка Беата Хоманець. Родина жінки стала черговою жертвою колекторів, які вимагають погашення неіснуючого боргу. Позвонила батькові з угрозами, що я в Дельта-банку у 2012 році брала кредит карточний, який я не погасила, в якому є заборгованість 6 тисяч. Тобто ми сказали, надішліть нам документи, підтверджуючи, що ми брали кредит. Вони сказали, що вони нічого не будуть висилати, щоб ми йшли в архів, підняли документи, ніякого договору не було. І вони почали нас тероризувати з погрозою, що уплатіть нам довг, давайте нам квитанції, якщо ні, до вас прийдуть поняті, будемо забирати майно. Пані Беата припускає, звідки колектори могли взяти персональні дані її та батька. В Укрпромбанку батько брав іпотечний кредит під заставу квартири. Укрпромбанк пішов під ліквідацію і всі кредити викупив Дельта-банк. Ми цього року успішно кредит закрили, 200 тисяч гривень. Ну і от після закриття кредиту вони почали нам приписувати ще якісь кредити. Показали нам і довідку про погашення кредиту. Тоді колекторські фірми на вимогу пані Беати жодного підтверджуючого документу про наявність боргу не надала. Скориставшись номерами, з яких погрожували колектори двох установ «Профіт Капітал» і «Фактор», спробуємо з'ясувати, що до чого. Вас вітає колекторське агентство «Фактор». Будь ласка, очікуйте з'єднання. Добрий день, компанія «Фактор». Мене зовут Зотова Дар'я Ігорівна, я вас слушаю. Добрий день, це вас турбує журналіст М-студіо Ірина Ковальчук. До нас звернулася жінка з Ужгорода, що тероризують її ваші колеги, вимагають гроші, а вона ніяких ні кредитів, ні карток не оформляла. Прізвище жінки – Хоманець Беата. Будь ласка, прокоментуйте. Так, є таке діло, що у неї имеется фінансове обов'язательство. Розумієте, у нас є банківське діло. Національний банк України, пункт гарантування вкладів на общественних торгах продає активи Дельта банка. Наша компанія участвувала в тендері в общественних торгах. У нас уже приобретений 5-й пакет. Діло Хаменець не єдинственне, яке ми приобрели. Ми приобрели десятки тисяч діл по кредитним обов'язкам Дельта-банка. Заборгованість є, і у нас є тому документальне підтвердження. Будьте любезні, офіційний запрос. Це шахраї, напевно, на мою думку. Тому що ми дивилися, я дивилася в цей от є в телефоні GetContact, можна провірити любий номер. Ну, я пробивала по каналам ці номера, що там пишуть, це катастрофа. Ну, що вони шахраї, що вони це не перших людей, які вони тероризують. Позавчора батькові дзвонили по поводу цього кредита з Одеси з тюрми, нам виписало. Потім дзвонили з Чернівців з тюрми, тобто ми встановили програму, що дзвонять і нам виписує, хто дзвонить. Тобто нас уже із тюрми домагають. Родина платити однозначно не збирається. Звернулися до правоохоронних органів, написали заяву до СБУ та поліції. Наразі матеріали, дані перебувають на розгляді працівників кримінальної поліції Ужгородського відділу поліції. Відповідно, вони займаються цією справою, роблять це для того, щоб встановити причетних осіб і всі обставини даної події. Рекомендуємо всім громадянам, які потрапляють в такі ситуації, обов'язково звертатися до поліції, фіксувати такі дзвінки чи повідомлення і обов'язково повідомляти чи то на лінію 102, чи до найближчого відділення поліції. Родина Хоманець – не єдині, хто потерпає від колекторського тероризму. Аби уникнути цього, юристи дають кілька порад. Так, згідно з чинним законодавством, стягнення майна можна проводити виключно на підставі рішення суду. Тому приходити додому і описувати майно мають право тільки представники державної або приватної виконавчої служби. А проникнення їх до житла вимагає окремої ухвали суду. Дзвінки, нагадування, листи, СМС тощо незаконно.
Якщо ви, відповідно, погашаєте повністю кредитну заборгованість, необхідно взяти, перш за все, це довідку про відсутність збору стану на певне число, це раз. Друге, значить, взяти угоду про припинення дії відповідного договору кредиту. Це 22 такі ж різні документи, які вказують про те, що у вас немає заборгованості. Якщо ж, відповідно, приходять працівники певного банку чи представляють представниками колекторської компанії, то в Україні жодним законодавчим актом не передбачено статус колекторів. Колектор – це питання технічного характеру, стосовується вже того комунального господарства. Якщо берете довідку, то там має бути вказана сума. Оскільки, якщо довідка буде без суми, то вони, як правило, залишають певні недобросовісні так звані фінансові кредитори 5-6 гривень і чекають до 3 років межу позовної довідки, щоб потім наросли пені і стягнути з їх кошти. Фахівці наголошують, ні в якому разі не зважати на погрози шахраїв і не платити жодної копійки. Якщо ви проплачите хоча б одну гривню чи одну, це буде доказ того, що ви так звана конкюдентна дія, що ви знайдете борг. І в такому випадку ви вже подальше будете вимушені сплачувати. Також важливо уважно читати усі банківські документи, які підписуєте. Там є така позиція, що банк має право передавати відповідно персональні дані осіб. Це є незаконно, оскільки ви можете поставити питання, що це мої персональні дані, я даю банку для обробки, а не будь-які інші особи. А так банк спокійно підписавши, передає іншим суб'єктам, які викуповують відповідний кредитний портфель, і відповідно вже вчиняють дії щодо стягнення того боргу і передають відповідно персональні дані. Якщо все ж потрапили до подібної халепи, звертайтеся до правоохоронних органів, аби притягти шахраїв до відповідальності. Негайно повідомити на 102 про факт вимагання чи погроз, які бажано зафіксувати на відео чи фото. Поліціянти повинні скласти протокол, написати заяву та протягом 10 днів отримати витяг про її реєстрацію. Далі справа за фахівцями. Кваліфікується за вимогами Кримінального кодексу України. Це примушує до виконання цивільно-правових зобов'язань шляхом погрози, обману щодо особи, родичів, близьких, знайомих, а також погрози знищення чи пошкодження відповідного майна. Санкції статті передбачають відповідальність до 6 місяців відповідного арешту або до 2 років позбавлення або обмеження волі.